6 років без фінансування. Саме стільки протипаводкова програма не фінансувалася з державного бюджету на Виноградівщині. Роботи були призупинені ще у 2012-му, а гроші, що виділялись, вистачало лише на виплати заборгованості працівникам водних господарств. Програма протипаводкового захисту річки Тиса в Закарпатській області мала 3 етапи. Це період 2002-2006, 2006-2015 і 2015-2021 рік. Програма фінансувалася до 2012 року. У 2012 році було побудовано більше 20 кілометрів гідротехнічних споруд по захисту Затисянщини. І в 2012 році були призупинені роботи в зв'язку з нефінансуванням даної програми. Тобто більше 5-6 років дана програма не фінансується. Протяжність затисянських дам Виноградівського району від села Варяця до Вилка сягає 32 кілометрів, з яких 22 кілометри вже реконструйовані та підсилені. Виділених коштів з резервного фонду вистачить лише на 7 кілометрів для реконструкції водозахисних споруд. Тож затисянські села, а це 13 населених пунктів, можуть опинитись у зоні водного лиха. Це є об'єкт по реконструкції лівобережної дамби річки Тиса між селом Теково та селом Гетедя. Протяжність будівництва даного об'єкта складає 7,2 кілометра із 9,6 кілометрів, які необхідно реконструювати. На цей рік передбачено фінансування по даному об'єкті в кількості 11,3 мільйона гривень. Загалом будівництво даного об'єкта складає 18,4 мільйона гривень. І це при тому, що із 9,6 кілометрів закриваємо, то й захищаємо Затисянщину. Тобто 13 населених пунктів Затисянщини закриваємо тільки на 7,2 кілометра. Залишається у нас не реконструйовано, після реконструкції залишається 2 кілометра дамби. З тих коштів, які принаймні надійшли цього року, приступили до роботи працівники промислової механізованої колони 78. Окрім нарощування та укріплення дамби, МК-78 розчищають і найбільш небезпечні ділянки русла річки Тиса. Продовжуємо будівництво лівобережної дамби Теківської, Тисової для захисту населених пунктів Теково, Сасово, Чорнотисово, Гетиня. Тим часом жителі сіл, розташованих вздовж річки Тиса, сподіваються, що чергова біда їх омине і кошти на фінансування протипаводкових програм у бюджеті знайдуть.